Я проста українська жінка і хочу підтримати наших українських солдатів, цивільне населення, нашу всю Україну, своїм морально підтримати своїм невеличким віршиком, який я склала на початку війни. Гайлини по всій Україні, весела звістка, бо ми переможемо, перемога вже близько. Забудьте всі смутки, обіди, печалі. Я нервничаю просто. Смутки обідів, бо наші солдати ворожого люду не допустять вже далі. Слава Україні і нашим героям слава. Оце я шукала вас, щоб мені хоч піддержати цим. Я приїхала, я тут Бородянська, мене просто там розбомбило гуртожиток. Я приїхала написати заяву. Бачите, я заїкаюсь, бо я вже тут почали бомбити. Я з сином і своїми тваринками пішла пішки. От. Істребітелі на моїх очах оце все відбувалося. І ми пішли в одне село. Побули і тут почули, що вже через Білорусію йдуть солдати. Ми перейшли в друге село. Вони там наробили глуму, людину вбили. Двоє діток прострелили нож і їхню маму забрали на Білорусі. Сказали, ми забираємо на Білорусі. Та хто його знає, чи так є. Побули вони там, понатворювали ділов, понаставляли блокпости, переїхали, накачали. Начали обиски робити, забирати телефони, у мене телефона немає. І почали мародерством займатися, і це так. 6 ранку танки, істребітелю 4 ранку, і це тільки 12 ночі танки. Та нельзя, у нас така хатка була, що дрова треба різати, дров не було, і газу немає, треба було поїсти, бо мене мама ж пенсіонерка. І це тільки вийдемо різати ті дрова, рубати. Вони тим квадрокоптером чи чим побачили, все, оп'ять стріляють, оп'ять повтікали. Нельзя не їсти, зварити, нічого, не грубо розтопити, нічого. А потім 1 числа, наче так затихло, наче десь вони ділися. А вони повтікали. Всього понабирали тушонки, понабирали акумулятори, всього понабирали, отоварилися і повтікали. Ну, оце таке в нас було. Я через те і склала ще до того, як істребітель в Бородянці почав перший летіти на наших очах, отей на кругу дом рушиться, просто рушиться.